Україна домоглася відключення Російської Федерації від СВІФТ. Наразі офіційне рішення ще не оформлене, але вже розпочалася технічна підготовка до його ухвалення та впровадження нової санкції проти Росії. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Політик зазначив, що над цим працювала вся українська дипломатія: від президента України до Аташе в українському посольстві, а також що цю перемогу українські дипломати присвячують усім оборонцям України. За словами президента Володимира Зеленського, станом на суботу серед країн ЄС лише Угорщина та Німеччина виступали проти відключення Російської Федерації від міжнародної платіжної системи SWIFT.